Новорічні свята завітали і у Дніпро. У місті вже почали встановлювати ялинки. Одна з них – у парку Шевченка. Місцеві ці події радіють. Гарно, гарно. Подобається. Бачила, другий раз бачу, але подобається дуже. Дякуємо за те, що нам радість доставляють таку. Ялинка подобається, ми займаємось тут зарядкою від університету, і нам очень даже вокруг ёлочки очень приятно. Ялинка подобається, і незважаючи на те, що у нас таке зараз становище, це, думаю, гарно буде і для батьків, для дітей, та й для всіх людей нашого міста. Все-таки свято повинно бути святом. Але ялинка буде радувати містян не тільки у парку Шевченка, а й у сквері Прибережний. Її висота – 10 метрів. На цьому місці вона вперше, бо тогоріч стояла на житломасові «Західний». Цю ялинку встановили 6 комунальників за кошти місцевих підприємців, каже директор КП «Міська інфраструктура». Так, ялинки були придбані ще до війни, це до 21-го року. Хочу сказати, це ялинка була придбана приблизно в 21-му році. Це була остання ялинка, яку була придбана комунальними підприємствами нашим. Сплачують все це меценати, підприємці міста. Також пан Олексій додає, ялинку парку Шевченка та у сквері Прибережне особливі, бо мають цікаві прикраси 3D-ілюмінації. Вона вночі світиться різними інтересними пейзажами. Тобто вона запрограмована, в неї десь приблизно 21 програма, яка постепенно переключається. Загалом у Дніпрі ялинки стоятимуть у парку імені Шевченка у скверах Прибережний та Західний до 15 січня. Комунальники також відкриють фотозону на площі Успенській. Данило Ніколаєнко, Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».